Екскурсії від людей, які обожнюють своє місто. Днями у туристично-інформаційному центрі відкрилась реєстрація на 5-ту школу амбасадорів. Викладачами та лекторами стануть відомі чернігівські історики, архітектори, журналісти та психологи. Школа амбасадорів в 23-му році стане ювілейною і націлена на те, щоб в літній сезон і частково в осінній наповнювати змістами наше місто. Відтак, це школа для тих, хто готовий 10 субот провести безпосередньо тут, хто готовий отримувати нові знання, а згодом ділитися набутим. За словами Катерини Литвин, до школи планують набрати 20 учнів віком від 16 років. Враховуючи війну, програму навчання було дещо змінено. Крім основного історичного курсу, додають маршрути пам'яті, тобто ті локації, що постраждали під час бойових дій. Розширюють співпрацю з психологами, аби більше приділити увагу психоемоційному аспекту слухачів, та долучають представників ЗМІ для розвитку критичного мислення. Буде наданий перелік таких рекомендацій, як саме сьогодні працювати з людьми, які прийдуть на екскурсію. Що варто, а що не варто говорити під час екскурсії, тому що в будь-якому разі ми все одно будемо торкатися теми весни 22-го року. Все одно ми будемо проходити в минулому кінотеатр «Щорса» молодіжний центр. Ми все одно біля дитячої стомат-поліклініки. Як обережно про це поговорити, щоб не завдавати додаткового болю, але при тому розставити акценти на те, що культурна спадщина Чернігова була втрачена в такому-такому-то контексті. Перше заняття школи амбасадорів відбудеться 4 лютого. Заповнити заявку на безкоштовне навчання можна на сайті інформаційного центру або на сторінках у соціальних мережах.